Чорноморець Зірка. Останній поєдинок у нашому огляді. Поєдинок, який відбувався в Одесі. Ну і тут все почалося для чорноморця дуже і дуже якось невпевнено. Бачите, ніби перший момент Коркішко, от улюбленець, до речі, Олега Миколайовича. Я не скриваю, по ігровим качествам дуже імпонує цей футболіст. І от дивіться, атака закінчилася нічим, проста передача, і тут втікає сам. Для мене от цей футболіст – це відкриття. Я перший раз його побачив, але я розумію, що росте дуже сильний футболіст. Де він був раніше, це Білоног, який забив гол, от якщо взяти по виконанню. Я ж почему-то говорю, а как исполнил, Макс? Да, от 90% футболистов бы зарыли мяч носком, потому что это удар очень тяжелый. Это Юрген Клинсман, 96-й, внешней стороной стопы. Некоторые били так, попадали на угловой флаг. А он исполнил очень классно этот момент. Ну, голевую. А вот сейчас Белоног опять. У него очень приличная скорость, и 90 минут он терзал просто Черноморец. И сначала они не поняли, кто вышел, а потом уже по 2-3 человека с ним играло. Потому что обладает очень сильной скоростью этот футболист. Ну, але Чорноморець мав перервати свою вже безвиграшну серію. Команда Бабича вдома, ну, знаєте, якби повинна була проявляти свої найкращі якості. 25-та хвилина зустріч, бачите, тут моменти. Коркішко. То, что мы возвращаемся, три защитника, игра, на которую перешла Зірка, и вот мы видим, вот они ошиблись, это ситуация, которая всегда свойственна, когда играешь три защитника, потому что они должны играть между собой максимум 3-4 метра, они не успели сузиться, вывели на ударную позицию Коркішко, он блестяще исполнил этот момент. Знову Коркішко, стійка. Ну, справді вирізняється цей футболіст на тлі інших у Чорноморця. Ми бачимо ще моменти першого тайму. Зірка тут момент. Бачите, Буровик потягнув в тій історії. Феррейра, капітан, вже пішов. Ну, він завжди йде на стандарти. Центральний захисник, капітан, іспанець. Він то залишився. Друді поїхав, а він то залишився. В нього ще контракт. Мартиненко зараз мог забити. Він дуже опасен при всіх стандартах, при голових. Туди зряче направляв, і тільки перекладина спасла. Чорноморець поближе все-таки був к победі, наверное, все-таки справедливо он выиграл. Ну, бачите, ще удари. Очень сильно прибавили, от именно где-то с 55-60 минуты прибавили в скорости, в агрессии, в желании. Было видно, что гол назревает. Опять же, давление. Давление создавалось, флангов, скорость, подачи, навесы, прострелы, постоянное давление. Вот сейчас Коркішко, ну, простил, просто простил. Он срезал в створ, если бы попал. Щоб не мінувати голу в цій ситуації. Ну і знову Коркішко, подивіться. Ми бачимо нерозберіха, три защитника. Це не просто так грати. Так, вроді ти отримуєш одного лишнього всередині, але ззаді має бути колосальна зібраність і взаємопонімання. Ну, опять же, в течение сезону міняти ігру в обороні, коли, в принципі, і так не все так плохо було. Ще один м'яч. Другий м'яч, я забуваю, його Андрієвський. Андрієвський. Чий воспитаник Ігор, я забув. Київського «Динамо». Так само, як і Коркішко, до речі. Вихованець Київського «Динамо», який поїздив і знайшов нарешті свою команду. Андрієвський – це не той, що з Харкова? Так, з Харкова, так. Так чий воспитаник? Так, Макс, твій воспитаник. Не мій, звісно, але це харківський. А що, ти приложив руку? Я думаю, откуда він таке забиває? Не приложив, мене ще не було. Ну і от радість Олександра Бабича, радість команди, Чорноморець, який продовжує боротьбу за шістку, він все-таки зумів заробити у цьому матчі 3 очки. От був герой, який вийшов на 15 минут, Зубков, і отримав 2 жовтих. Ну я взагалі не можу зрозуміти, чим руководствується футболіст. Ну випускають, допомогти команді, яка наїлась, яка тяжело. Ну і Чорноморець виграв. Він хороший футболіст, агресивний, але ця агресія не в то русло. Чорноморець виграв, давайте дивитися турнірну таблицю. Турнірна таблиця, і ми вже наближаємося до закінчення, ну,